Один з найпопулярніших клубів курортного Коблова «Акву» підпалили. Пожежа розгорілася о 5:30 ранку 11 серпня. Власники розважального закладу впевнені – це підступи конкурентів. Камери спостереження зафіксували, як троє чоловіків у балаклавах облили бензином екран, розташований біля входу в клуб, та підпалили його. Два чоловіка з відром, з одним відром і з двома. На щастя, пожежу швидко загасили самі ж співробітники «Акви». Постраждалих немає. За фактом підпалу порушено кримінальне провадження, проводиться експертиза, правоохоронці розшукують паліїв. А наша знімальна група вже прямує на місце події, тож подробиці інциденту дивіться у нашому наступному випуску.